самогон, цинамон та абсент. Разом поетично-музичний коктейль від письменника Юрія Андруховича та польсько-швейцарського гурту «Карбідо». Вони вирушили в аперитив тур. Першими пригостили киян. На черзі концерти в Харкові, Вінниці, Хмельницькому, Тернополі та Львові. Спочити перед аперитивом. За кілька хвилин до спільного концерту «Патріарха» та гурту «Карбідо» долі спить барабанник зі Швейцарії Петер. Аперитив-тур від Юрія Андруховича і «Карбіда» – це коктейль, у якому вперше і востаннє звучатимуть разом композиції з трьох спільних проєктів – старих «Самогон» і «Цинамон» та нового «Абсент». Це метафора, от воно підтверджується всім. Ось з нас ніхто навіть ковтка алкоголю сьогодні не спожив. Ми навіть думали, може, якийсь буде аперитив, але... Це поезія, самогон. Це щось зроблене власноруч із загальнодоступних натуральних складників. І хай то залишиться метафорою для інтерпретації. Попри алкогольність назов, музики в один голос запевняють – не зловживають. Коли ми приїздили, Юрій пригощав нас таким самогончиком із околиць Івано-Франківська, з Карпат. Дуже гарний був. Аперитив-тур – це ще й мистецький коктейль із музики, поезії та відеоарту. Дякуючи всім поколінням її предків за те, що несвідомо злягаючись. Послухати поезію Андруховича в роковому та фрі-джазовому супроводі прийшла й жінка з косою. Вона в центрі першого ряду. Юлія Тимошенко весь концерт жує жуйку. У неї в ногах ті, кому місць у залі забракло. Місто під нами прекрасне, ніби галактика. Це серпень, серпень. Слухати Андруховича можна і стоячи, і сидячи, і лежачи. Долі й гайдамака сучасності Олександр Ярмола. Вердикт побаченому – це мистецтво. Він співає як будь-який непрофесіонал, він співає щиро, і це класно. Це нетрадиційна форма мистецтва, і тому вона дуже цінна. В Україні дуже мало такого. Це дуже нормальна подія для Варшави або Берліна. Тимошенко – не єдиний політик, якому до смаку аперитив. Зайшов і Порошенко. Це є найкраща форма презентації України в Європі. Він є дуже сучасний, дуже європейський, абсолютно не радянський і дуже український. Лексика вам близька? Прийнятна. В тому числі те, що ви мали на увазі. Далі найліпше з таблоїдів від Андруховича. Президент підписав указ про любов до Росії. Попри відсутність алкоголю в залі, він на екрані. Відео з келихами супроводжує поезію «Танго Біла Троянда». Оцінка публіки – аперитив – досконале поєднання поезії та музики. В Андруховича і «Карбіду» маю всі альбоми і... Для мене це просто катастрофа. Андрухович у нас асоціюється з пристрастю, з особливим складом, з особливою мовою. Ну, самогон більш такий драйвовий, так сказати, веселий. Ну, а аперитив біля такий вже задумчивий. На завершення аперитиву – келих із лірикою. Численні прохання на біс закінчуються обіцянкою іншим разом. Далі автограф-сесія. У черзі Тимошенко. Що письменник написав жінці з косою в його останній території – таємниця. Ах, любопитні, а можна не все знати, тільки частково. Дуже дякую, що ви були, що ви знайшли час. Дякую. Ручка не моя, повертаю, удачі вам усьому. Дякую, вам також. Павлина Василенко, Ганна Суряднова та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.